Afternoon. You see represented before you today two organizations. Я представив мені дві організації, які спостерігали за парламентськими виборами в Україні: Національний демократичний інститут та Міжнародний республіканський інститут. Отож, сьогодні ми тут для того, щоб доповісти вам про наші висновки, зробити попередні заяви і відповісти на ваші питання. Порядок буде наступним. Пані Вітя Радічева буде першою, хто виступатиме. За нею посол Віктор Еш. Це двоє представників міжнародного, двоє лідерів делегації Міжнародного республіканського інституту. Після них виступлятиме Керен Інгліш та Янош Онешкевич. Отож, ми будемо виступати, власне, в цьому порядку МРІ, НДІ, а потім разом відповідатиме за питання. Дуже дякую, пані і панове. Перш за все, хотіла б висловити наші привітання громадянам України за результати, привітати їх з результатами виборів. Я певна, що вони готові знову розпочати шлях України в цілому, всієї України, з тим, щоб знову відновити мир, і ще більше того, що вони готові знову відновити довіру всіх громадян України, які її втратили. У них насправді з'явився після цих виборів ще один шанс, ще одна можливість, і ми будемо дивитися за тим, як буде цей шлях продовжуватися. Дуже сподіватимося, що вони використають цей позитивний шанс. Хотіла б сказати, що Міжнародний республіканський інститут і його спостерігачі відвідали більше ніж 150 дільниць у Черкасах, Чернігові, Дніпропетровську, Донецьку, Харкові, Львові, Миколаєві, Одесі, Тернополі, Волині, Запоріжжі та Житомирі. І, звичайно, ми були вражені патріотизмом, бажанням громадян брати участь у виборах, але з іншого боку ми бачили і сумність, сум, бачили, як люди плачуть. Отож, новий уряд, новий парламент, перед ними стоятимуть не дуже легкі завдання. Підтримувати, сприяти впровадженню довгострокових і настільки важливих реформ. Готувати Україну до нового, нормального, стандартного, звичайного життя. Ми можемо зробити висновок. Ми побачили тільки невеличкі, несистемні недоладки і не побачили таких порушень, які могли б вплинути на результати виборів. Деякі технічні проблеми, які негайно вирішувалися комісіями. Хотіла б підкреслити, що вибори були підготовлені дуже професійно, і в основному голови комісії були дійсно добрими організаторами, керівниками та і джентльменами, якщо, звичайно, не сказати про те, що особливо пані були чудовими менеджерками. Ми можемо сказати, що у порівнянні з попередніми роками ми побачили, як багато чого покращилося. І з точки зору списків виборців, бо виборці могли дуже легко отримувати бюлетені і добре розуміли весь процес. Отож, процес був прозорим. І я думаю, що ці парламентські вибори, коли на них прийшло 52 з чимось відсотки виборців, то це не лише тільки робить ці вибори законними, але фактично і результати стають повністю легітимними. Ну що ж, зараз перед Україною стоїть дуже серйозна проблема.
як розпочати йти шляхом реформ. Я думаю, громадяни показують, що вони потребують цих реформ. І, власне, те, що ми бачимо, це дійсно глибокі зміни, що відбулися в Україні, оскільки колишній здебільшого проросійський парламент тепер є здебільшого проєвропейським і прореформаторським. Отож, я сподіваюся, що вже невдовзі ми зможемо сказати, що ми вітаємо Україну в Європі. Дуже дякую. Дякую, пане прем'єр-міністр. Мені дуже приємно приєднатися як співголови делегації Міжнародного співробітницького інституту, приєднатися до вас і до наших друзів Національно-демократичного інституту. Приємно бути тут і дійсно привітати громадян України, які в дуже складних умовах знову продемонстрували, що вони повністю віддані демократії і що вони віддані справі того, щоб ці вибори відбулися. Дякую. Було б важко уявити собі більш дивну ситуацію, аніж ту, яка, в якій опинилися зараз українці, коли одна частина країни анексована Росією, інша частина окупована повстанцями. І тим не менше вибори було проведено практично в 90% місць України, включно на звільнені українські території. І мені було приємно сказати, що представники нашої делегації Олеве Бертентон змогли там побувати вчора. Як сказала пані прем'єр-міністр, вибори були проведені надзвичайно добре. Це були б, знаєте, непогано проведені вибори в Сполучених Штатах і добре проведеними в будь-якій демократичній країні світу. Я думаю, що те, що ми побачили, і, зокрема, пан Інгліш і я, ми бачили, ми брали участь в багатьох виборах у наших країнах. І принаймні ті виборчі дільниці, на яких я бував, знаєте, вони не так вже сильно відрізнялися від Оксфорда, Теннессі або в інших місцях, де пані Інгліш балотувалася, але людей була можливість голосувати, вони можливість мати приватний доступ до кабінок і випускати свої бюлетені, знаючи, що всі їхні голоси будуть зараховані. Безумовно, початкову роботу зроблено. Новий президент України, нова рада, яку тільки не було обрано, з тим, щоб розпочати шлях реформ, який настільки потрібний громадянам України. Тепер це залежить все від демократичного процесу в Раді, залежно від президента, щоб все це сталося, але ніхто не може сказати, що люди не вибрали якби своїх представників в ході легітимної кампанії, в ході законного проведення дебату щодо різних питань, абсолютно легітимна участь в цій процесі, в рамках якого всі ті, що хотіли проголосувати, могли проголосувати і проголосували. Для мене це було честю. Я вчетверте вже особисто брав участь відвідати, мав честь відвідати Україну. Щоразу, коли я приїжджаю, я бачу прогрес. Я бачу прогрес, який відбувається в складних умовах, бачу прогрес, який відбувається, незважаючи на дуже складну і ворожу ситуацію, в якій не опиняється більшість демократичних країн, але в якій український народ все ж опинився. І ці вибори, на відміну від попередніх до 2014 року, думаю, що були просто майже взірцем з точки зору того, як було проведено. І наша делегація, принаймні, з повним впевненістю можу сказати, що результати відображають бажання мешканців України. Я, як громадянин, який вірить в демократичний процес, можу дозволити собі сказати, що я хочу подивитися, як тепер це розвиватиметься далі, як будуть йти далі люди, українці, в світле майбутнє, незважаючи на ті темні хмари, які висять над певними частинами країни, які спричинили і привелися до ворожі сили. Дуже дякую. Дякую, Стівен, посол Еш, прем'єр-міністр Радічева. Дякую всім вам за те, що ви з нами сьогодні. Національний демократичний інститут, делегація його включає представників 10 країн. А співголовами делегації є колишній член Конгресу пані Інгліш, колишній міністр оборони Онешкевич. Вони символізують важливість трансатлантичної відданості
демократичній Україні. Дуже коротко, інші члени включали Роман Кернахен, колишній секретар штату Міссурі, Пер Екланд, колишній посол Швеції, голова представництва Європейського Союзу в Грузії, Матіас Еорші, колишній член парламенту Угорщини, голова групи Альянс лібералів та демократів за Європу в парламентській асамблеї Ради Європи, і Лія Хані, колишній член парламенту Естонії та колишній міністр з питань реформування права власності. Копії нашої повної заяви можна буде отримати після закінчення прес-конференції. НДІ працює в Україні з 92-го року, і в рамках цих виборів ми підтримували і моніторингову роботу опори та європейської мережі моніторингу організації НМО. Нарешті НДА дуже вдячний USAID, які профінансували роботу цієї місії, і великою мірою ми вдячні всім представникам влади, політичних лідерів, представникам громадянського суспільства, які так щедро ділилися нашою делегацією часом. Керен. Дуже дякую. Я вперше в Україні. І мене вітали тут настільки тепло. Всі ті люди, з якими я зустрічалися під час свого перебування, мені надзвичайно приємно було побачити цю гостинність українського народу. Вибори, парламентські вибори 26 жовтня стали важливим досягненням Україні, яка протистоїть іноземному втручанню. Вже вдруге, протягом менше ніж за 6 місяців, менше ніж півроку, український народ провів такі вибори, які відповідають міжнародним демократичним стандартам, незважаючи на окупацію Росією Криму, незважаючи на протистояння на сході України сепаратистам, яких підтримує Росія. Законність цих виборів допоможе Верховній Раді втілювати в життя прагнення українців до демократії, незалежності та суверенітету. В процесі виборів ми спостерігали певні недоліки, але жодне з них не ставить під сумнів достовірність результатів виборів. Делегація висловила певні занепокоєння в зв'язку з проблемами в сфері правового забезпечення, поодноками випадками насильства, залякування, спроб перешкодити голосуванню, деякими випадками підкупу виборців, чорного піару у ЗМІ, недостатньою представністю жінок, неналежним регулюванням питань, пов'язаних з фінансуванням виборчої кампанії. Звичайно, треба вживати зусиль для недопущення цих проблем у майбутньому. Але такі випадки хоча й викликають наше занепокоєння. Вони були менш поширеними, ніж під час виборів 2012 року. І не схоже, що вони були організовані з центру або спрямовані проти певної політичної сили. Делегація побачила, що жінки роблять величезну роботу під час проведення виборів, зокрема на місцевому рівні. Нас також вразила кількість жінок, які відігравали дуже важливу роль у своїх партіях, в кампанії в цілому, і які опинилися на доволі високих місцях в їхніх списках, що представляє також значне поліпшення порівнянні з виборами 2012 року. Тим не менше, треба досягти більшого прогресу. Ми сподіваємося, що гендерна рівність стане одним із цих факторів, які братиметься до уваги в міру того в процесу формування уряду, і коли новий парламент піде на реформу виборчої системи, і всі інші політичні та економічні реформи будуть виконуватися. Я також хотів би висловити свою вдячність за те, що мене запросили до України ще раз. Це насправді було дуже приємно бути знову у Києві, в Україні. Особливо з такої нагоди, як вибори. Вибори надали, показали певні результати, і тепер виник новий парламент, який разом з президентом, звичайно, повинен буде вирішувати дуже серйозні завдання. Реформи судової системи, створення абсолютно незалежної судової гілки, боротьба з корупцією, економічні реформи. Все це може бути болісним, але абсолютно необхідним. Цей виборчий процес ще не скінчився. Ми і досі повинні повністю чекати повних результатів підрахунку голосів і можливих скарг, що
можуть бути подані і розглядатися ще. Тим не менш, все виглядає так, що остаточний результат буде надзвичайно позитивний, як, власне, про це вже було сказано. І це створює чудову основу для того, щоб сформувати достатній рівень підтримки реформам, тим реформам, які уряд повинен буде провести. Звичайно ж, те, що повинно бути зрозумілим нашим українським друзям, це те, що демократія – це і верховенство більшості, але не тиранія більшості. Тобто керувати країною, керуючи до країною, треба брати до уваги необхідність розуміння все ж таки тих людей, які не представлені в уряді, але які все ж таки голосували, які є громадянами України. Саме тому широкий рівень підтримки реформам буде вкрай необхідним. І сподіваюся, що це така широка підтримка, власне, може бути отримана. Серед всіх тих реформ, які зараз настільки потрібні, одна, треба згадати ще одну. І не як щось менш важливе, а саме децентралізація країни. Це є чимось надзвичайно важливим. І така децентралізація, безумовно, набере форми того, що будуть створені місцеві органи влади. І це приведе до повної політичної зміни в країні, що є настільки необхідною, але яка також створить таку ситуацію, в якій будуть фактично нові виміри, нові елементи всього цього процесу. Такі місцеві вибори і такі місцеві органи влади сформують фактично місцеву еліту, дозволяючи людям відчувати, що проблеми, що стають перед ними, можуть бути вирішені ними самими. І це якимось чином також буде відповідати певним принципам, на яких ґрунтується кожна країна Європейського Союзу, що є тим принципом, згідно якого рішення повинні прийматися на якнайнижчому рівні. Це так званий принцип субсидіарності. Україна, яка хотіла б вступити до Європейського Союзу, і будемо сподіватися, що колись в майбутньому стане членом Європейського Союзу, хоча, можливо, тут висловлює свою власну точку зору, безумовно, їй також треба буде йти цим шляхом. Я певний, і ми, власне, всі думаємо в НДІ, що результат цих виборів певним чином показує, що Україна йде належним шляхом. Дуже дякую. Дякую, Януш. Трошки додати до того, що ви вже сьогодні почули від нас. Ви почули, що вибори були в цілому добре організованими. Ми побачили, що збільшується рівень професійності Центральної виборчої комісії та різних інших органів, що керують організацією виборів України. Ми побачимо, що поліпшується постійна ситуація зі списками виборців на попередніх виборах. Так не було, не завжди так було. Навіть останні вибори, президентські вибори, фактично стали першими протягом багатьох років, коли списки виборців не стали проблемним питанням з точки зору міжнародних спостерігачів. Отож, ми бачимо тут значні досягнення на адміністративному рівні. Одне проблемне питання, яке виникло під час цієї кампанії, яке стало темою обговорень для нас, зокрема, в день голосування, це використання змішаної системи. Я знаю, що ведуться обговорення щодо переваг і недоліків такої системи. Я знаю, що український парламент, новий парламент, перед ним стоятиме багато різних проблем, і що їм доведеться приймати дуже важливі рішення стосовно нових законів, які їм доведеться приймати протягом найпершого року. Але в якийсь момент в часі ми дуже сподіваємося, що Верховна Рада серйозно погляне і перегляне питання змішаної системи. І ще раз перегляне виборчий закон. Була мова йде про те, як кодифікувати нинішні парламентські, президентські та місцеві вибори, закони про ці вибори. Ми підтримуємо цю ідею, такий підхід. Ми, звичайно, його рекомендували, навіть можливо провести такі громадські обговорення з цього питання, можливо, навіть слухання в парламенті щодо належного типу виборчої системи для України.
і щодо питання кодифікування. Повертаючись до того, що ми сказали на самому початку, я хочу підтвердити, що і МРІ, і НДІ вважають, що багато важливих кроків було зроблено в ході проведення цих виборів. Ми хотіли б заохотити українські органи влади, державну владу, продовжувати йшли цим шляхом. На цьому, Лора, чи у вас є якісь коментарі? Якщо ні, тоді ми перейдемо до питань. Ну, гаразд. Тоді ми попросимо будь-кого, у кого є питання, представитися, розказати про те, яку організацію представляєте, назвати його, і якщо у вас є питання до якоїсь конкретної особи, будь ласка, назвіть цю особу. У кого є питання? Чи є питання? Все ясно. Питання є. Please. Вибачте, ми не чуємо питання, треба використовувати мікрофон. Вибачте, мікрофон не використовується, ми не чуємо питання. Були люди на місцях, і, можливо, я передам право дати відповідь людям, які, власне, мають більше інформації. Але дякуємо за ваше питання. Так, у нас були люди на місцях, які спостерігали за ситуацією. НДІ постійно має свій офіс в Україні, так само, як і Міжнародний республіканський інститут. З усього того, що ми почули від наших власних спостерігачів та представників інших міжнародних організацій, особливо українські громадяни, які здійснювали також спостереження за виборами Комітету виборців України і опори, питання використання адміністративного ресурсу, що було величезною проблемою на всіх попередніх виборах, не виявилося серйозною проблемою. Були певні проблеми, але більшість спостерігачів сказали, що вони відчували, що зловживання були значно меншого рівня, ніж під час будь-яких попередніх виборів. Чи є ще питання? Ну що ж, тоді дуже дякуємо.